Коли я призначався на посаду, я почав свою промову стосовно того, почав свою промову і наголосив на тому, що я хочу зробити рух оборони Миколаївщини, який сьогодні є, який ви представляєте. Ми з кожним спілкуємося окремо. Да? У кожного з вас є певна думка, є певні проекти, які ви хочете втілити в життя. От. Тому я хочу сьогодні, щоб ми попрацювали над цим питанням, щоб ми видобудували і або там наголосили на якомусь окремому конкретному проєкті загальномасштабному, який ми змогли б потягнути в рамках нашої області. Це перше. По-друге, здається, доречно буде поставитись до слів ватажка ДНР стосовно того, що він прийде до Миколаївщини. Ну, ви чули, мабуть, я йому відповів, тому що я не буду на це не звертати уваги. Це моє особисте таке переконання. Я знаю, що в серці ви мене підтримуєте. Тому що коли нам кажуть, що треба допомагати, ми звертаємось до громади. Коли нам кажуть, що треба щось зробити, ми кажемо, громада, гуртуємось, беремо флаги, там, збираємось, да, починаємо захищати. Да? А коли ми кажемо, там, а що ми можемо зробити, так само сьогодні цей день, цей час, який ми сьогодні сідаємо і робимо конкретний проєкт, конкретну справу, яку ми потім на державному рівні підтримуємо, об'єднаємось. І зробимо таким чином, що у нас буде розбудована наша область нормально побудована стосовно оборони. Оце у мене така думка. Наразі ми з моїми колегами з Азову презентуємо ряд проєктів, які направлені перш за все на патріотичне виховання та оборону здатність області. Я буду розповідати про військово-патріотичний табір для дітей. В нас вже є певні успіхи в цьому напрямку. Я знаю, що буде сесія позачергова. Вона повинна буде проходити після Дня волонтера, щоб визнали ми добровольців учасниками бойових дій. Усіх добровольців. Тобто це ініціатива його, да? Але це не стосується тільки окремої його підрозділу. Це стосується усіх добровольців. І це круто. І на території області вони будуть користуватися пільгами, ну а за межами вже це державний рівень, але і на території області я вважаю, що це дуже корисно. Ми, як і всі волонтери, говорю не тільки про нашу організацію, а про всіх, про все волонтерське движення. Собирали груз, починаючи від носків, продуктів питання, закінчуючи і тепловізорами, і всім прицелами. Но то, що ми не могли передати, так це обыкновенной военной подготовки для нашим военным. И хотя с задачей довольно неплохо справлялись учебные центры наши, этого не хватало. Мы не первый раз объединялись заради нашей великой перемоги. Поэтому я вам раджу всем тільки стриманості і бажання перемагати. І по-друге, я хочу сказати, що ми завжди будемо стояти поруч. А я особисто зараз, я зараз скажу від себе, якщо казати про державницьку позицію, так, ми будемо стояти завжди, а я особисто буду приймати участь у будь-якій події.